Тернополянин Сергій Ящук прийшов до Тернопільського пласту, щоб долучитися до передвеликодньої благодійної акції «Діти дітям». У такому заході бере участь уперше, розповідає чоловік. Доброго дня, дівчатка. Доброго дня. Я приніс вам пасочки для потребуючих. Хай в них свято теж буде. Дякуємо дуже, що ви не залишаєтеся осторонь, а допомагаєте. Я хочу зробити їм, тим людям радість, щоб вони теж мали свято. Щоб мали Пасху теж. Багато людей, що не можуть собі це дозволити. Благодійну передвеликодню акцію «Діти дітям» проводять 5-й рік, розповідає пластунка Катерина Чайковська. За цей час зібрали і роздали понад 500 пасок. Спершу брали малозабезпечених. Спочатку війни ми ще також додали категорію внутрішньопереміщених осіб. Тепер же ми знову вертаємося до такої першопочаткової нашої мети – допомоги саме малозабезпеченим сім'ям з дітками. На даний момент у нас є вже 16 пасочок. Це є перший день фактично нашого збору. Приносять переважно або пластуни, або жителі міста. 2 травня ми будемо спершу святити ці пасочки, а після того поділимо їх по локаціях та будемо відвозити спільно до діток. Готувати паски для освячення допомагають пластунки Анастасія Семенюк та Марта Литвин. Я долучилась до цієї акції, тому що я люблю допомагати людям, робити добро. І другим обов'язком пластуна бути допомагати іншим. І це мене мотивує. До кожної пасочки ми додаємо такий буклетик, де кожен охочий може прочитати, звідки ця пасочка йому прийшла своєрідно. І щоб дізнатися, хто такі пластуни, і, можливо, поповнити наші ряди, тому що чим більше пластунів, тим більше можливостей для добрих справ, для розвитку України. Під час цієї акції пластунки також самостійно випікають паски для дітей, каже Катерина Чайковська. Маємо також хорошу традицію з дівчатами щороку збиратися в когось вдома і випікати пасочки разом. Ось дівчата зараз, наприклад, обв'язують пасочку, яку, зокрема, ми разом випікали, і тепер в нас буде нагода поділитися нею з ближніми. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.